Вишиванка є національним оберегом українців. Це зв'язок поколінь та історія роду. Саме такі маленькі обереги виготовляли учні 2 класу. Напередодні Дня вишиванки на базі Подільського молодіжного центру «Лофт» відбувся майстер-клас під назвою «Листівки з любов'ю». Проводила його провідна фахівчиня молодіжного центру Олена Чернега. З нагоди Дня вишиванки нами організовано святковий майстер-клас виготовлення сорочки вишиванки, в якому взяли участь підростаюча молодь. Користуючись нагодою, хочемо усіх привітати з Днем вишиванки і побажати мирного неба над головою. Вишиванка – це не просто елемент гардеробу, а й потужний оберіг. А заняття орігамі дуже корисні для дітей. Вони сприяють розвитку дрібної моторики. Учасники отримали змогу зробити гарний виріб своїми руками. Навчились працювати у техніці виготовлення виробів, згинання і складання паперу. Відпочили, поспілкувалися і, саме основне, перевірили свої можливості. А від цього, звичайно ж, отримали неабиякі враження. Тимур, розкажи нам свої враження від сьогоднішнього майстер-класу. Вишиванка дуже красива, мені подобається своє мистецтво. Чи складно тобі було робити вишиванку? Чуть-чуть, так. Да. Мені було дуже чудово і цікаво. На твою думку, чому саме вишиванка така важлива для українців? Ну, це символ. Символ чого? України. Мені сподобалося робити вишиванку. Я зробив зі своїм однокласником вишиванку. Кому ти подаруєш свою вишиванку? Мамі. Мені сподобалось робити вишиванку, тому що це символ України та наш український код. Дійсно, у кожній вишиванці закодовано щастя українського народу. Отож, кожен українець повинен її берегти, цінувати та з покоління в покоління передавати нащадкам як найдорогоцінніший скарб. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».